проникають практично в усі сфери людської діяльності. Дякуємо міській владі! Не те, що краще стало, а набагато краще. Школа дає високий рівень знань для всіх, але ще є такі обдаровані діти, які здобувають перемоги на обласному та всеукраїнському рівнях. У міського голови з'явилася така ідея дарувати клас інформатики для того навчального закладу, в якому виховується найбільше таких наших обдарованих дітей та переможців. За рахунок додаткових коштів, виділених з міського бюджету, ми отримали кабінет інформатики, сучасний кабінет інформатики з ліцензійним програмовим забезпеченням. На цьому класі ми сподіваємося, що ми виховуємо ще не одного призера олімпіад і міського, обласного, і всеукраїнського, і міжнародного, можливо, рівня. На такому комп'ютері дуже зручно і приємно працювати.